Вітаю вас! Я Тетяна Огневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Ми продовжуємо досліджувати невидимі зони процесу. Це блоги про когнітивні упередження, які непомітно, але дуже конкретно впливають на результат розгляду справи в суді. Ми вже розібрали ефект якоря, ретроспективне упередження, підтверджувальне упередження. Кожен з цих ефектів – це окрема невидима сила, яка тягне рішення в непередбачуваний бік. Але сьогоднішнє упередження стоїть серед них окремо, тому що воно спрацьовує раніше, ніж усі інші. Раніше, ніж суддя прочитав першу сторінку позову. Раніше, ніж присяжний почув перше слово свідка. Іноді за перші 100 мілісекунд після того, як людина з'явилася в залі суду. Називається воно ефект ореолу. Назва відсилає нас до релігійного образу. Ми уявляємо золоте сяяння над головою святого. Ореол візуально сигналізує нам, що ця людина добра, вона чиста, вона гідна нашої довіри. Мозок робить те саме, але вже не з іконами, а з живими людьми. Побачивши одну яскраву позитивну рису, він автоматично намальовує ореол і починає сприймати цю людину крізь нього. Механізм доволі простий. Наш мозок – надзвичайно ощадливий орган. Оцінювати кожну характеристику людини окремо – це когнітивно дорого, тому він використовує скорочення. Одна помітна риса стає маркером для усього іншого. Тобто, привабливий – значить, мабуть, розумний і чесний. Впевнений – значить, мабуть, компетентний. Добре вдягнутий – значить, заслуговує на довіру. Це відбувається автоматично, до будь-якого свідомого аналізу. Так цікаво виходить, що мозок вже все вирішив, а свідомість лише підбирає раціональні пояснення для цього рішення. Класичне підтвердження ефекту у правовому контексті можемо знайти в метааналізі, який провели ще в 1994 році науковці Єльського університету Алан Фейнголд та Рональд Мазела. У дослідженні вони узагальнили результати десятків лабораторних досліджень на змодельованих присяжних. Висновок був неочікуваним. Привабливіші підсудні мали стійку тенденцію отримувати м'якіші вироки. Однак розмір цього ефекту виявлявся невеликим і залежав від типу злочину. Реальні справи підтверджували те ж саме. Дослідження відомого психолога Джона Стюарта, проведене на матеріалах справжніх кримінальних процесів, зафіксували, що більш привабливі підсудні отримували суттєво м'якіші вердикти в реальних судах. Цікаво, що пізніші спроби відтворити цей результат дали дуже суперечливі дані. Однак ефект ореолу – це не лише про зовнішність. Ось де більшість адвокатів недооцінюють це явище. У 2018 році науковці Мері Макдоналд та Брейден Кінг проаналізували унікальну базу даних понад 500 трудових дискримінаційних позовів проти компаній за 10 років. Вони виявили, що престиж компанії пов'язаний зі зниженою ймовірністю визнання її відповідальною, що свідчить про ефект ореолу в оцінці провини. Але серед організацій, які вже були визнані відповідальними, престиж пов'язаний із суворішим покаранням, що свідчить про так званий ореоловий податок при призначенні покарання. Тобто, репутація захищає від засудження, але якщо засудили, карають суворіше. Ореол спрацьовує від будь-якої яскравої характеристики, яку суд помічає першою. І в залі засідань таких характеристик сотні. Наприклад, якість письмових матеріалів. Позовна заява надрукована на гарному папері, з чіткою структурою, грамотною мовою, змушує суддю сприймати правову позицію як більш переконливу, ще до того, як він проаналізує аргументи по суті, тобто в момент ознайомлення. Неохайний документ з помилками, виділеннями в кожному другому слові, підкресленнями, написаний різними шрифтами, ставить під сумнів все, що в ньому написано. Мозок переконаний, хто так пише, той так і думає. Далі. Поведінка підзахисного в залі. Клієнт, який сидить прямо, уважно слухає і стримано реагує, несвідомо формує ореол розсудливої і надійної людини.
Клієнт, який крутиться, поглядає в телефон або демонструє зневагу, запускає негативний ореол, від якого потім дуже складно відмитися навіть найкращими аргументами. Окрім того, авторитет експерта. Експерт з докторським ступенем відомого університету і академічним виданням у біографії вже отримав ореол компетентності до того, як відкрив рота в суді. Суддя буде вагатися значно довше, перш ніж відхилить його висновок, навіть якщо опонент наводить суттєві заперечення. І нарешті якість усних аргументів. Адвокат, який говорить структуровано, без слів-паразитів, з чітким логічним ланцюгом викладення аргументів, несвідомо передає свій ореол своїй позиції. Суд чує не лише зміст, він чує впевненість. І ця впевненість сигналізує – ця людина знає, що каже. І вже традиційно поговоримо, що з цим робити. Порада перша. У вас ніколи не буде другого шансу справити перше враження. Ефект ореолу спрацьовує за першим контактом. Це означає, що перше судове засідання, перша сторінка вашого процесуального документа, перші хвилини після того, як ваш клієнт увійшов до зали, все це формує ореол, що впливатиме на всі наступні рішення суду. Підготуйте клієнта до поведінки в залі. Продумайте зовнішній вигляд матеріалів. Та що там матеріалів? Подумайте про свій зовнішній вигляд. Виходьте з позиції, що перша видима риса – це та, яку ви хочете, щоб суд помітив першою. І якщо це буде, пробачте, ваша коротка спідниця чи золотий годинник на півруки, таке враження ви в суді і залишите. Порада друга. Враховуйте тип справи, адже ореол буває зворотнім. Якщо ваш клієнт приємної зовнішності і справа пов'язана з довірою або маніпуляцією, будьте пильні. Дослідження показують, що саме тут ореол може перетворитись на штраф за красу. В таких справах переваги зовнішності не нейтральні. Вони можуть свідчити проти клієнта в очах суду. Зважайте на це при формуванні стратегії самопрезентації. Порада третя. Атакуйте ореол опонента явно і своєчасно. Якщо свідок опонента несе ореол авторитету, запитайте себе, що саме його створює. Якщо це науковий титул, перевірте методологію. Якщо це впевнений тон, поставте питання, де він має визнати невизначеність. До речі, якщо ви цікавитесь, як працює сила запитань, то радимо переглянути серію блогів «Межі впливу», які можете знайти на нашому каналі. Ореол – це, звісно, броня. Але він руйнується, коли одна значима риса ставиться під сумнів. У наступному випуску поговоримо про упередження, яке перетворює судове засідання на поле битви не аргументів, але слів. Ту ж саму інформацію можна подати так, що суддя схилиться до обвинувального вироку або до виправдувального. Поговоримо про ефект фреймінгу. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити вподобайку та поділитися з колегами. Розкажіть нам в коментарях, чи помічали ви, як ореол, позитивний або негативний, визначав ставлення суду до вашого клієнта до завершення розгляду справи. Таке трапляється частіше, ніж прийнято визнавати. До зустрічі в наступному випуску невидимих зон процесу.